Прикордонний спецназ. Вже незабаром в Україні з'явиться сучасне військо з охорони державного кордону. Більше 60 бійців Зелено-Кашкетної гвардії нині проходять спеціальні навчання під керівництвом іноземних фахівців. Кількатижневу підготовку розпочали на Черкащині на базі Оршанецького навчального центру. На тренуваннях прикордонників нового рівня побували і наші журналісти. Кадрові військові, усі учасники АТО на декілька тижнів прописалися на Оршанецькій базі прикордонної служби. Тут вони підвищують кваліфікацію. Миколі 25 років. Чоловік чимало знає про військову справу, але залюбки переймає досвід закордонних колег. Дуже необхідно, оскільки оновлюються знання, оновлюється наш досвід, і ми можемо інакше воювати вже. Ці навчання зможуть дати, дуже багато вони дадуть, оскільки нові тактичні знання даються по-новому. Не тактика проводиться, медичні знання, оскільки багато у нас потерь йде за счет втрати крові. Тактична, медична та вогнева підготовка – ось на чому акцентують увагу інструктори у підготовці українських військових. Навчанням керують 9 викладачів, 3 з яких – грузини. У нас є досвід, який хочемо ділитися і віддавати, тому що реально это опыт, исходя из боевых ситуаций, в которых мы принимали участие. И там тоже в Грузии, в Израиле тоже. Володимир Звеняцький – один із закордонних інструкторів. Навчає польовій медицині наших військових. Рівнем їх знань у цій сфері незадоволений. Нету одної точної якоїсь програми, тому кожен учить своєму. Какие-то знания есть, но очень сильно разбегаются с какими-то нормами, которые есть в мире. Навчання в Оршанці проходить 61 боєць. Військові з різних куточків держави. За 3 тижні 30 із них поїдуть на місця постійної служби. Решта залишиться ще на додаткове навчання. Згодом вони отримують свідоцтво інструкторів. На базі Оршанця здійснити підготовку підрозділу, але найголовніше – це інструкторів. Фахових військових, які за різними напрямками в подальшому будуть готувати наш персонал спеціальної тактики, тактичної медицини, з топографії, з вогневої підготовки, тобто тим необхідним навикам, які потрібні зараз в зоні бойових дій. Підготовкою прикордонного спецназу займається Державна прикордонна служба і волонтери громадської організації «Патріот». По завершенню навчання усі військові складуть іспити. Впевнені, нові знання під час захисту кордону їм знадобляться. Юлія Приплан, Вячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.